якими стикається Європа, такої м'якої зими. Я, як киянка, як людина, яка прожила все своє життя в Києві, фактично не пам'ятаю, щоб ми не мали взагалі снігу до пропонують інші представники інших країн. Заграничное путешествие нашего президента Владимира Зеленского до осени заканчивается. После Давоса он летит в Израиль. И там вот встреча президента Зеленского. Возможно, он встретится тет-а-тет. Президентом Росії, який також візьме участь у форумі пам'яті Голокосту, поки не запланована. Якщо спілкування на полях форуму відбудеться, президент України планує обговорювати тільки питання подальшого звільнення утримуваних осіб. Ну, Ивана, а как вы считаете, в случае, если действительно такая встреча Зеленского с Путиным тет-а-тет состоится, то... В Єрусалимі, тому, як на мене, мені здавалося б, що було б правильно, щоб український президент уникав такої зустрічі через те, що ми з вами навряд чи дізнаємося, що він добився і домовився з Путіним про припинення вогню з 1 січня 2020 року. На жаль, наші жертви на кінець січня 2020 року є більшими, ніж вони були в січні 2019. Питання припинення війни. Понятно. І ми бачимо, що насправді Російська Федерація не виконує своїх обіцянок, якщо вона дійсно такі обіцянки давала. А у меня вот такой вопрос, попрошу ответить очень коротко. Вообще, насколько Израиль может выступать в роли нейтральной территории? Росією нам переконана, що нам таких додаткових зараз послуг не потрібно. У нас є нормандський формат, є мінська група, в якій відбуваються перемовини. Ну і поза тим, є координації з нашими партнерами, то я вважаю, що Україна тільки від цього суттєво програє. Я не бачу Ізраїль як додатковий майданчик або посередник в взаєминах між Україною і Російською Федерацією. У нас ще є 64,2%, вступление в таможенный союз России, Белоруссии и Казахстана 12,7% и сложно ответить 32,5%. Усі митні процедури, інтегрувати Україну в максимальну кількість форматів, які будуть сприяти проходженню товарів через митний кордон. Ну вот 64% украинцев видят свое будущее в Европейском Союзе, а тут мы услышали заявление Кулебы, который говорит, что Украина... Митного союзу. Тому це є один з секторів, в який потрібно інтегруватися. Ми можемо тільки вгадувати, що, можливо, віце-прем'єр мав на увазі, що спочатку ми спростимо максимально митні процедури. Ну, це, власне, треба до нього питання задавати. Ну, пан Кулеба говорил про то, что таможенный союз с ЕС представляет угрозу национальным интересам. И для цього треба провести серйозну кількість перетворень всередині країни, але просто, ну, якби пан Кулеба говорив про те, що ми бачимо це як перспективне завдання, то тоді би виглядало все логічно, що ми рухаємося далі до Європейського Союзу. А те, що він просто говорить про те, що... Сессия, она должна состояться в конце января. Давайте послушаем. Ми хочемо порушувати не лише теми, пов'язані з антиросійськими настроями. Зрозуміло, що ми це робитимемо, це наша національна позиція. Але для нас важливо, щоб ми говорили і про те, чим живуть європейці. Якщо ми хочемо задавати світові тренди, ми повинні враховувати, що відбувається в світі, та мати власну думку щодо актуальних питань. Але крім цього, потрібно обов'язково займатися європейськими та світовими питаннями. Ми повинні відійти від периферійного розуміння зовнішньої політики. Для нас важливо бути трендсеттером нашей страны, или же мы настолько окрепли, что уже готовы участвовать в других вопросах? Без сумніву, це ключове питання. І, на жаль, під час відсутності української делегації, яка свавільно була порушена в всіх інших структурах, я думаю, що без сумніву ключове питання – це все одно буде питання російської агресії, без сумніву це буде питання захисту прав людини, ті питання, які є найважливішими для парламентської асамблеї Ради Європи. Але без сумніву Спасибо. Сергей Соболев, народный депутат, фракция «Батькивщина», был с нами на прямой связи. Иванна, какое будущее украинской делегации в парламентской ассамблее Совета Европы вы видите? Должны ли мы обжаловать полномочия Российской Федерации в этой сессии? Посев буквально 40 секунд до завершения нашего эфира. Ну, ви знаєте, по-перше, ми маємо насамперед пам'ятати про національний інтерес
в міжнародній, в зовнішній політиці. На жаль, цю суб'єктність українська влада сьогоднішня втратила, і мені звучить досить так, звичайно, на жаль, трошечки гротескно пропозиція пані. Мы принимаем вместе. Внутреннее чувство веры в себя, в свои силы, в то, что мы сможем себя сохранить и отстоять, вот это должно быть первостепенным. Моя задача сейчас вписать крымско-татарский культурный кластер как отдельную At 20'de seyretiniz. Личная жизнь правителей Крымского ханства часто скрыта за пеленой истории. Однако она не менее интересна. Кем были супруги в цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 25 января, в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому. Sazım. Sazım teli söylesin kendi derdini, Hansaray etrafını, çeşmelerini, bağ bahçesini, dalgasını söylesin sazım. Ağarmış efsanesini söylesin sazım. Camiler minaresini söylesin sazım. Aşık Ömer. Assalamu alaikum, эфирде нәтиже программасы. Бүгін январьдың 22-сі студияда апрельде Азат Улынмалы Зетулаев есе 10 елдан азат етілу ваққанда тәфсілетліжа левхамызда. Бу Рустем Ваитов Акъяр живарындаки Байдар көнден әди қоруджи. О 33 yaşında ve 5 yıl o Уралда Рус апсханесінде кечірді. 2015 сенесінің башында Рустемны веда уч Крым-татарны ишгалчилер Русияда ясақы. В ближайшее время вышли, увидели свои семьи, вернулись домой к себе. Айны вақыт бу ерден 1000 километр uzaklıkta başka апсханеден 43 yaşında olğan Nuri Примов чыqa. O da uydurulğan terrorcılık dava boyunca. 2 дня мне только сообщают, что он, оказывается, сидит, его, оказывается, нету. Мои все соседи были в шоке. Они до сих пор все родственники тоже говорят. Чтобы встретить из заключения, незаконного заключения под стражу и потом отбытие наказания Нури Примова, он вышел благополучно, освободился в целости и сохранности. Yılga апсханеге уграды. Айны кабатлавларнен Русия ве Крым апсханелерінде да аман-аман юз Крым татары болуна ве апс мудетлері епартмақта. Тетяна Сулей, Заман, АТР. Біз евге кетізлерінен инсанлар Русия ишғалі алтында насыл яшығанына көрмек керек, деді Меджлис рейсі. 6 ел девамында Кремль не Бірлешкен Миллетлерінің Қавсызлық Шурасы, не де халқара махкемелері қабыл еткен қарарына еріне кетірмеді. Парламентську асамблею НАТО, членів Європарламенту будемо запрошувати. Чому наша ціль? Деякі кажуть, що ми провокуємо ситуацію. Ми кажемо ні. Є рішення всіх міжнародних організацій, тільки заяв і рекомендацій, декларацій Генеральної асамблеї, шістяти вам, реалізувати вами ж прийняти рішення щодо Криму. Сарымавы байрақлар, чырақ ве барабанлар. Украина топрақлары бірлешмесінің 101 еллығына юзлерде украинлік акциялар Украинаның дигер шер ве қасабаларында да әрсене январының 22-сінде кечірілі.
Да. Тільки разом ми сильні. В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України. І за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Январдан 22-сі тек Украинада аңылмай кешкен. Асырнан 20-жы сенелері Украинаны большевиклер запт еткен соң бірчоқ инсан четелге кетмеге мечбур болды. Украин зиялыларынан бір қысмы Чехияда ерлешті. Тәфсилатлы Левхамызда тариф етіле. Украинаның мустақиллик yolu tekenli ve şiddetliydi. Nihayet serbest olmak için Ukrayna'da Bolşevikler tarafından repressiyalar Ukraynlerinin entıluvlarını kesti. Bolşevikler hükümetke kelgeninden Ukrayna Merkezi Şurasının azaları memleketini terk etmege oldu. Історія України 20-х років ХХ століття тісно пов'язана з Чехословаччиною Томаша Масарика. Тоді, у міжвоєнний період, після поразки армії УНР з більшовицькою Росією, до Чехословаччини Prag'daki Olşanska mezarlığında ular arasında Ukrayna Halk Cumhuriyeti'nin azası Profesör Fyodor Şvets. Tamam o 1919 senesi Kiyev'de Sofia Meydanı'nda Соборність універсалını okudu. Однині воєдино зливаються століттям, одірвані одна від одної. Öncesinde Ukrayna nihayet öz müstakilligini kazandı. Єдність і соборність сьогодні – це найважливіше взагалі, що може бути для України. Коли ми говоримо про єдність і соборність, в першу чергу, звичайно, ми маємо на увазі географічне значення цих понять. Тому що сьогодні, на жаль, окупованими залишаються як український Крим, так і український Донбас. Бірлешу вакты элән этмесінің 101 yılında Ukrayna toprak Бірінші ілак олғанларына аңа 2014 сенесі январынан 22-сінде Сергей Нигаян атып өлдірілді. Сонра Михаил Жизневский, Роман Сеник, Юрий Вербицкий ve Александр Бадера ілак олды. Онлар же инсан, олар арасында ілак олғанларының ақрабасы, яқынлары ve инқилап іштіракшілері Мұстақиллик мейданынан Динамо стадионына қадар жаяп кечті. Сема юзы қараманлары бедесі оғынды қатырат етбарына кечіріп чечеклер қойдылар. Нигаян, Жизневский ve Сеник атов нәтижесінде ілак олды. Вербицкий ve Бадера ұқық қорыжыларынан котекленовынден сон жан берді. Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Украинада Қырымны қайтармақ үшін имкенлары бар. Бұны Давоста кечірілген иқтисади форумда сабық саяси мабус Олег Сенцов айтты. Украинлер сабырлы олмақ керекдей. Путиннан режимі иқылы башланса, Украинада ярмаданы қайтарып алмақ үшін имкені олажақтыр. Оның үшін Украина ішінде Қырымнен бағлы серт позиция олмақ керек деді Сенцов. Бұне бері дүния жематшылығы Қырым ишғалыны танымамасы ве Москваға басқаны девам еттірмесі үшін Украинлер елінден келгенні yapmalı. В Росії зріє оце протест, оце несприяння влади, несприяння чого всього. Путіна підтримують, ну, менше половини людей, це реально. Да? А з його уходом взагалі все що рушиться. І от це наше вікно можливості, коли може повернутися наша окупована територія. І Донбас, і Крим. Давоста Украин мемурлары да болуна. Украина президенті өз чықшында Украинада барышы қолмасы үшін чықшылар yaptı. Бо 6-й рік у моїй країні йде війна. 6-й рік, як Росія анексувала у нас частину території. Незважаючи на тисячі сторінок міжнародного права та сотні організацій, покликаних його захищати. Ось така у нас з вами New Normality. Так, світ згуртувався навколо вирішування цих питань. Але чи достатньо українцям
загиблим і тим, хто втратив домівки, чи достатньо їм всесвітньої стурбованості та занепокоєння? Цього замало. Пневмонияның белі olmagan формасына Қытайда аман-аман 450 инсан оғрады, 17 инсан елак олды. Коронавирус инсандан инсанға кече. Хасталық енді дүния бойынша да тарқалы башланды. Кеченлері хасталық Америка Бірлескен Девлетлерінде қайд етілді. Бұндан евелесе вирус Филиппинлерде, Тайвань, Таиланд, Япония, Женеби Кореяда қайд етілген еді. Бұл хасталықны туристлер тарқата біле. Бұндан себеп Қытай әкемиеті Ойс hava limanlarında телекеслік тедбірлеріні құветлештірді. Хасталық алиметлері олған yolcularını учақтан алып хастаханеге олайлар. Уже відомі випадки передачі збудника від людини до людини, а також зараження медичних працівників. Вірус поширюється в межах певних громад. Дослідження показали, що хвороба передається через дихальні шляхи, і зараз ми не виключаємо можливість мутації вірусу. А це ризик, що недуга й далі буде поширюватися. Бұдаққада нетіже программасы сонына еттепіңізге қайырлы ақшамлар тілейім. Атырден есе айырылманы скорышкенже. Личная жизнь правителей Крымского ханства часто скрыта за пеленой истории. Однако она не менее интересна. Кем были супруги Сахиб-ай-Гирая? Какую роль играли в политической жизни своей страны? Какие традиции царили при ханском дворе? Главной целью хана было воссоздать передачу наследственной власти своим сыновьям. И придворные уже смотрели на старшего сына хана как наследующего правителя. Смотрите в программе «Алтын Девыр» в цикле «История династии Гираев». В эту субботу, 25 января в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб-Гирай I, хан, основатель столицы. Часть 4. 80 лет назад, 28 января 1940 года, выстрел в одном из московских подвалов тюрьмы НКВД оборвал жизнь самого известного политика-мусульманина, видного партийного и государственного деятеля, теоретика и практика национально-государственного строительства первых лет советской власти Мирсаида Султангалиева. Отец революции Третьего мира, так называют его на Западе. На Востоке он стал настоящим символом. Его имя в СССР было под запретом, а теоретическое наследие изучалось лишь в трудах зарубежных историков и востоковедов. Трагический жизненный путь Мирсаида Султангалиева. Смотрите в воскресенье, 26 января в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек олса, атешлерде янар. Башымны егімен күрсеге. Ақсызлықтан күсерім. Барсын кімерде аяқ астында таптасынлар дұшманлар.
мен кенеде қол көтермен. Dayanırım. Қая япрағы кеби, қаяға таянырым. Вақты келір. Таш қаяларыны тешерім. Эшерім. Чатырларға көтерілерім. Андан эшіттірсіз менің сесім. Enfes, Qırım Tatar qavesi. Merhabanız sayğılı ATR телеканалының телесерджілері. Bir bundetten berli yayınlarımızdan bir kısmı eksiltilgeni sebebindен bir çoğunuz meraklangan, rahatsızlangandır bularga ne oldu dep. 2014 senesinden başlap başımızga kelgen musibetlerinin hesabı yok. Bugün mali problemler bu musibetlerinin bir parçası ola. Ekranlarınızın sağ tarafında көрген malumatlar boyunca bizlerge destek ete bilesiz. Biz sizlerge Qırım işgal etilgen son bir çok kere sağlıqnen қалыңыз деп айтмаға mecbur қалған едік. Fakat defasında qaytып kene selam berdik. Şimdi okuyun. Men bugün sizge bugün programması adından başlағанını ilan etip kene selam aleykum yayınımız devam ete деп айтам. Düşmanlarımız sevinmesin, biz susmadık ve susmayacakmız ve bu bölümümüzü Qırım Tatar tilinde devam etip en aktual meselelerini müzakere etmege planlaştırdık. Studiyamızın ve bu yayınımızın musafiri Qırım Tatar Milli Meclis azası Eskender Bey Bariyev. Onu selamlayıq. Alo Eskenderға selam aleykum. Алейкум селям, ақшам шафлеріңіз қайырлы olsun. Cümlemizge işte Eskenderға bugün sizden birçok meselelerini laf edecekmiz, lakin keliniz böyle Ukrayna'nın muhim bayram gibi kaydetilgen böyle haberinden başlayıq ki bugün Ukrayna Birlik Kununa kaydeti. Malum olğanı ki 1919 senesi 22 yanvar günü Ukrayna'nın bir kaç kısımlarının birleşkeni günü olarak sayıla ve demek bu gün münasebetinden Ukrayna prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukrayna halkına bir muracatта bulundu. Келіңіз оны dinleyik de сюжетімізді başlayық. Як показує новорічне привітання, тема єдності болить кожному українцю. Та в пошуках цієї єдності ми знову сваримось. А довкола чого ми, такі різні і не схожі, можемо згуртуватись? Чи зможемо ми, не сперечаючись про минуле, рухатись у майбутнє? В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України. І за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Цінності доброчесності та порядності, вихованості і толерантності, цінності свободи і демократії, бажання економічного добробуту і процвітання, бажання бути заможним, цінності поваги до закону, поваги до приватної власності та поваги один до одного.
Ескендір аға, сіздің түшінжеңізге көре, Қырым татарлар үшін бұл күні насыл алғыламалы ве асында біздер үшін месілі бұл күн недір? Ескендір аға, іштес? Енді іштім. Сізінже бұл бірлік күні, яғни бүгін Украина қайдеткен бірлік күні Қырым татарлар үшін недір? Бізім үшін бір әмиетні таши ма? Бақына, шыншы қебет, Украинада бүйік байрам, бұл Украина бірлік үшін байрамы, ве әбет 100 ел әвел шарқ ве бату үкіметлер, Украина үкіметлер бірлік олдылар, аман 2014 сенеде кене более проблемалар шықты, чөнки Русия тарафындан басқы япылған әділер. Енді бұл заманларда менің фикірімде өле. Шымды бет кене более проблем шықты, чөнки шарқ тарафтан шынчық чоқ Украинада проблемалар бар. Анда ишгәл, территория Донбасс ве Луганск тарафлары ишгәл етілді, Русия тарафдарлар ве Крым, бүтін Крым шынчық Русия ишгәл етті ве алып алды, аннексия япты. Ончон мен бұл күнлерде, бұл заманларда айтмаға істейім, бұл күнлерде айтмаға керек шарқ, бату парчаларын Украина бірлешмек үшін ве Қырым тарафтан да қошалмаға керек, чөнки Украина бірлігі айтмақ үшін, бірлешмек үшін әбет бүтін Украинан бұл түзілмей иштирак етмеге керек. Я сіздің түшінжеңізге көрем. Шынчық біз іштік Украин Жұмхур башқанын сөзі аман Қырым ақында асыл бірші сөйлемеді. Мен түшінем, бұл тарафтан біздерге да yüksek seviyege көтермеге керек ве сөйлемеге керек. Қырымсыз Украина olmayacak. Ve Kırım hakkında nasıl bayramlar olsun ya da böyle günler gibi olganda Kırım hakkında söylemeye gerek ve Kırım hakkında yüksek seviyege көтермeye керек meseleni. Ama sizin düşüncеңізге көре, егер ки о сенелерінен бүгінгі сенелеріні қияслайжақ олсақ, Украинаның баты шарқ қысымларының бірлештірілмесі деп айтыңыз, сіздің düşüncеңізге көре бүгінгі Украина акимиеті өзінің işgal етілген территорияларını бірлештірмек үшін етерлі қадар фаалиет көрсетеме я да етерлі дегіл? Мен түшінем, әбет шынчық қиын меселе, қиын заман, ве чөнки мен көрмейм Украина акимет тарафтан более адым-адым бір стратегия көрмейм мен бұл заманларда. Аман мен түшінем Қырым-татар милли мечлис адындан. Ve bütün aktif iştirakçiler, Kırım-Tatar aktif iştirakçiler adından ve Kırım'dan Ukrayna'da yaşayan aktif iştirakçilerinin bir da anlatmaya gerek bütün Ukraynalılara ve Kırım meseleni de götürmeye gerek. Çünkü Alo. Мына Қырым мәселесі деп айттыңыз да, мені шымды бойле суал мерақландыра, чүнке Қырымдан да хаберлеріні ешітеміз, демек көреміз ке Русия Федерациясы Қырымға мали шекілде, экономик тарафтан не олса да yollarını япа, білмейм, Дорт Украина президентінің құрып оламаған етіштірмеген мектебіні açқан деп айталар, білмейм, анда оқу бала юртларыны деп açалар деп айталар. Сіздің түшінжеңізге көре, бұны насыл алғыламаға, бұны насыл қимет кесмеге ве егер бұл тек көз бояма олса, яқшы белгі башқа бір нәтижелерін шығарта біле бұл сорын gibi көрінген шейлер.
Тарихи бақанда bütün işgalciler algan yerlerini андай инфраструктур ya da mali proseslerini yaparlar ve hem Kırım'da bu söyleşi görüyoruz. Elbette onlar Tavrida yolu yaparlar. Mına köprü yaptı Kerç bozu üstünden. Anlaşıldı. Ve mına cami kurarlar ve bu senede men bilesem onlar bitirecekler büyük cami ve bütün dünyaya göstermek için ve bizim halkımıza göstermek için. Aman başka taraftan onlar bizim halkımıza baskı ettiler. Bizim halkımızı hapishaneye oturttular ve mabuslar mına şınçık siyaset mabuslarının ne kadar çok oldu ve biz bugün yapkanıdık bir raport ve bu raporta biz göstergendik. Ne kadar Kırım Tatarlar şimdi siyaset mabusları var ve onların meseleni çözmek için pek kıyın mesele. Onun için men düşünüyorum. Evet, işgalçiler yapsınlar bu mali projeler. Aman bizlerge bizim toprağımız kaytarmak gerek ve Kırım Tatarların geleceğine bakmaya gerek nasıl edeceğimiz. Mesela Uzbekler eski zamanlarda, ben Uzbekistan'da yaşayan ve teleseyirciler, ben bilesem aklımda var, Uzbekler söylegendiler. Yapsınlar, kursunlar, aman hizmet olsa bu her şey bizge olacak. Onun için ben bilesem böyle şey, böyle lozung da olmak gerek, aman düşünmek gerek. Rusya'da Kırım Tatarlarda geleceği yok. Çünkü tarihte Ruslar taraftan Kırım Tatarlarga çok baskı ettiler ve yok etmeye tırıştılar. Bugün böyle bu birlik press konferansiyasında da Milli Meclis reisimiz Rifat Ağa Çubarov iştirak etti ve demek o bu press konferansiyada biz bundan evvel müzakere etken birçok kere müzakere etken bu Kırım'a yürüyüş aksiyası ne vakit olacak deyip cevap verdi bizge. Şimdi o bizden canlı bağda olmalı rejissörlerinin bildirgenine göre. Rifat Ağa, selamun aleyküm. Rifat Ağa. Alo, Rifat Ağa, iştesiz mi? Selamun aleyküm. Ben iştem size. Biz de iştemiz Allah'a şükür. Rifat Ağa, siz bugün ilan ettiniz demek bundan evvel aytılgan bu Kırım'a yürüyüş 2. Mayıs günü olacak eken. Ne için 2. Mayıs günü, ne için aynen böyle sanını aldınız, karar verdiniz? Burada çok sebepler var. O sebeplerden birisi 2. Mayıs bu Rusya'da 9. Mayıs bayram şeklinde bağlanmış olganına da çok bağlı. Ama arkadaşlar hepimiz baktığımız vakit dediler ki havalar öyle olsun da uygun olsun. İnsanlar çok toplansınlar. İşte planlarımıza bakıp 2. Mayıs aldık. Rifat Ağa, bugün sizin kaydetkenizge göre demek press konferansiyada bu yürüyüşke birçok misafirlerini celp etmeye planlaştırdınız. Bu PASE olsun, Birleşken Milletler olsun ya da başka OBSE olsun bu teşkilatların temsilcileri. Endi kimlerle laf ettiniz, kim razı oldu, kimle de konuşacakmız, böyle bir malumatlarınız var mı? Şimdi bakınız biz bu işleri alıp bağırıyoruz. Büyükelçilerden konuşuyoruz, daha konuşacak endi başladık. Ama böyle konkret konuşmalarımızı ya da onların pozisyonlarını biz yakın zamanlarda böyle açıklamayacak. Haberiniz olsun, birinciden bizler bu halkara toplantıların, halkara teşkilatların azalarını davet edecek. Burada Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi, Avrupa Güvenlik ve İşbirlik Teşkilatı, NATO teşkilatı ve orada bilirsiniz her bir ülkelerden milletvekilleri var ya da milli delegasyonlar var. Biz onları davet edecek. Birleşmiş Milletler'den davetliler olacak. Ama ondan da ziyade Ukrayna'da 432 ne kadar milletvekili var. Onları da ayrı ayrı hepsini davet edecek.
hükümetten insanları davet edecek ama esaslanan, işanan kişilerimiz bu Ukrayna sivil toplumların vekilleri ve buradan böyle korumlu volontörler ya da bilmem ekspertler onları da hepsini davet edecek ve şimdi gelecek haftada bu ştabın birinci toplantısı endi olacak. Bütün hazırlıklarımızı böyle gerekli kadar yaptık. Endi bu ştabtan resmi böyle açıklamaları böyle sistemalı biz topluma bildirecek. Ama konkret olarak nasıl devletten kaç kişi ya bilmeyeyim kimler iştirak edecekler biz onları April'in sonlarında gösteririz. Şimdi erteden göstermek. Ya bu Ukrayna'nın hükümeti ne aytasızın bu teşebbüsünüzge karşı çıkmaz mı? Nasıl deyiz? Nasıl düşünüyorsunuz? Şimdi bakınız böyle kızgın böyle çalışmalar endi başlanacak ve bundan sonra elbette Ukrayna hükümeti tarafından böyle seslendirme olabilir. Ama nasıl bize şimdi çok şüphelendirmeyin, çok rahatsız etmeyin. Çünkü biz kendimiz yapacağımızı biliyoruz ve ona hazırlanıyoruz ve onu yapacağız. 2. Mayıs günü Ukrayna bu Ukrayna'nın esas topraklarından Kırım Yarımadası'na buradan büyük bir grup vatandaşlar ve yabancılar Ukrayna'nın bir kısmından ikinci kısımga yol alacaklar. Rifat Ağa, siz bu yürüyüşünü ilan ettikten sonra en meraklangan ve en mühim sual içerisinde şu var. Ya hafsızlık meselesi nasıl olacak? O kadar insanların güvenliğini kim teminleyecek? Bunlarını düşündünüz mü ve nasıl görüyorsunuz bu meselenin çözülümünü? Şimdi bakınız bu bütün dünya teşkilatları ya halkara teşkilatları tarafından bu sonki 6 sene endi şu fevral ayı gelse olacak. Kırım'ın 6 sene işgal devamında AGİT, Avrupa OBSE tarafından ya da Avrupa Konseyi tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından onlarla çeşit türlü kararlar kabul edildi ve bu kararlar bizim için, Kırım için çok layık, çok doğru ve çok adaletli. Çünkü orada yazılmış ki Rus askerleri Kırım'dan çıksınlar, Kırım gene de Ukrayna devletinin içinde kontrol edilsin. Daha ilahi başka çok orada sorular Rusya'ya karşı. Ama bunlar hepsi kağıtta kaldı. Kağıtın üstünde kaldı. Bunlar hep birisi daha çözülmedi. O sebepten biz diyecek bu teşkilatlarına şimdi rehberlerine, oradaki milletvekillerine diyecek ki bizlerle beraber Kırım'a gideceğiz ve sizler evde kabul etken kararlarını yerine getirmek için sebepçi olunuz. İşte güvenlik meselesini söylediniz. İşte güvenlik meselesine orada iştirak edecek çeşit ülkelerin milletvekilleri, halkara teşkilatların temsilcileri, Ukrayna milletvekilleri ya nasıl güvenliğini de biz burada isteyeceğiz. Çünkü Kırım'da yaşayan milletimiz korkmayı burada korkak olan kişiler olsalar da ama orada yaşarlar, toprağımızdan ayrılmaylar ve dışarıdan ne vakit böyle yardımlar gelecek de ve Kırım azat olacağını bekliyorlar. Ya o kişiler ne korkmaylar mı? Ya o kişilerin güvenlik meseleleri çözüldü mü? Ya şimdi 88 tane vatandaşımız haristeler ya da cezalar aldılar. Bu kişilerin de 17, 15, 13 sene hapiste olacaklar mı? O sebepten işte biz bunlarını gözümüze alsak, dikkatimize alsak o vakit bu yürüyüşte o kadar orada korku olmasında orada bile ateş açıp da öldürecek böyle durum olacağını biz düşünmeyiz. Bakarız belki bazıları gene de hapiste düşerler. Belki düşerler. Belki ama bazılarını çekip alırlar. Rifat Ağa, siz korkmaysınız mı şahsen?
bu dünyada korkmanası kişi var mı eğer böyle çok böyle katlı işler olduğu vakit ama korksan korkmasan ya 6 sene oldu Kırım'da Ruslar işgal ettiğini ve orada da 6 sene ya 16 sene geçti milletimiz orada kalmayacak. Kalanları da hepsi Kırım Tatar böyle bilmeyim duyguları ya da dili ya da başka şeylerden ne orada kalacak? Çünkü o sebepten ben de bu şeyden böyle katlı şeylerden ben de çok sakınam. Ama sakınsam da sakınmasam evge yol alıp gidecek diyen işte bu aksiyonu biz ilan ettik ve onu yapacak. Çok sağ olunuz. Rifat Çubarov, Milli Meclis Reisi bizle canlı bağda edi. Eskender Ağa, ya siz baracaksınız mı bu yürüyüşkende karar aldınız mı? Bakınız, birinciden men aytmak isteyeyim, eğer biz işgalsiz taraftan ya da Kırım serbest etmek için istegen olsa da bizlerge kureş göstermeye gerek ve kureş yapmak gerek. Silahsız kureş. Tarihta böyle gibi yürüyüşler var idi. Mesela Mahatma Gandhi bütün Indiyanlarını toplanıp bu silahsız kampanyalar gösterdi. Mına biz şimdi görüyoruz. Hindistan şimdi serbest ve müstakillik aldı. Şimdi bizim taraftan evet bu bizlerge kureş göstermeye gerek, silahsız kureş çünkü bu bizim adetimiz, bizim milli hareketin adeti ve bu yürüyüşte ne kadar aktif iştirak edecekler milletvekilleri, siyasetçiler, Avrupa, Batı siyasetçiler, başkalar o kadar da bu faydalı olacak. Ama bu evet pek kıyın mesele. Aman kureş yapmaya gerek, vatan için çalışmaya gerek ve Kırım'ın meselelerini daha yüksek seviyeye götürmek gerek. Çünkü doğru Rifat Ağa söyledi, o kadar çok kararları var ve Birleşken Milletler'in kararı ve OBSE'nin kararı ve Sovyet Avrupa kararı ve ilahiri aman Rusya bu kararı çizmiyor. Bu bütün hatalar ya da ben bilmeyeyim o agresiya yapkanı asıl işitmeyi. Onun için bizlerge de basmaya gerek Rusya'nı çünkü onlar şimdi Kırım'da çok problemi yapar. Men bergen sualımı da bir kere tekrarlayayım da sanlasın deyip yani siz baracaksınız doğru mu anlayayım? Meclis azası olarak. Kısmet olsa evet bu merasim yapmak için çok çalışacağım ve bütün halkara temsilcilerin davet edeceğimiz evet eğer davet edeceğimiz özümüzden de olacağımız. Ve bunu soramağa betiki isteyeyim çünkü men anda baracak olgan herkesten bunu sorayım ve Rifat Ağa da bunu kaydetti. Şimdi Ruslar ateş açmaz ama hapishanege işte taşlay bileler, yakalay bileler. Siz buna hazırsınız mı? Yani hapishanege düşmege ve bu kafsızlıkka. Evet bu bir taraftan kıyın mesele çünkü eğer az adam olsa da ve evet biz aktif iştirakçılar onlara geleceğimiz ve onlar bizni alacaklar çünkü onlar bizim hakkında cinayet işler açtılar ve onlar gösterecekler. Evet bu adamlar hakkında, insanlar hakkında biz onlarda cinayet işler var. Onun için biz onlarını aldık ve hapishaneye koyduk. Aman bu mirasım faydalı olacak. O zaman ne kadar biz çok adamlarını davet edeceğimiz bu meseleye. Şüphesiz ve buna biz sizinle hapishane meselesini böyle tepeden müzakere ettik ya bugün böyle nasıl aytayım güzel bir haber çıktı. Çünkü iki siyasi mabusumuz bugün hapishaneden azatlıkka çıktı. Anda onlara verilgen bu hükümünü geçirip hapishanede Rus hapishanesinde ve bizle şimdi canlı bağda Edem Semidlayev var. Advokat Edem Ağa, selam aleyküm. Aleyküm selam Gülsüm. Edem Ağa, işte Ferhat Seyfullayev ve Nuri Primov'un azat etilivi ile bağlı sonki malumatlarınız neden ibaret? Olarla laf ettiniz mi? Olar özlerini şimdi nasıl hisseti? Kayda bulunasız? Planlarınız neden ibaret? Да, действительно, сегодня освободились два крымских татарина. Это Ваитов Рустем и Примов Нури.
Нури Примов находится сейчас в городе Йошкар-Ола. Завтра с утра у них самолет до Москвы и потом с Москвы на Симферополь. Я же сегодня встретил Ваитова Рустема и с ним находимся в городе Курган. Также у нас с утра будет самолет до Москвы, и после Москвы мы на одном и том же рейсе, иншаллах, полетим в город Симферополь домой. Мабислер не айта, өзлерні насыл есетелер, халықтан деслеклерні ештейділермі, не пажақлар шымды, ве оларның шымды статусы неден ибарет, яғни олар азат от олынды да, böyle мемори бір незаретте олажақлармы, админ наглед дейлер она, яда насыл олажақ? Да, ребята отбыли, как говорят, от звонка до звонка свой срок. Приговор был 5 лет. Единственное, им обоим назначили еще административный надзор 8 лет. Мы считаем, что это незаконное решение, потому что за одно и то же якобы преступление это уже второе наказание. Единственное, у них немного разные условия, что они должны выполнять. Например, у Нури Примова это он не может покидать без разрешения надзорных органов Республики Крым и отмечаться 2 раза в месяц. У Рустема чуть жестче, ему нельзя будет покидать, выезжать за пределы Симферопольского района, отмечаться 2 раза в месяц, находиться дома с 22:00 до 6 утра и не посещать общественные мероприятия. Я демаға мұны сіз адвокат оларақ асылында біз білеміз, олар 5 ел қанунсыз ерде бір описханеде болындылар, яғни ешбір қабаты олмайып. Бүгін о описханеден шықтылар. Sonra оларға да 8 ел бойлы мемори незарет жазасы берілді. Бұна шикает бір şey yapmaq мүмкін ме? Яда енді кеч, яда білмеймін, башқа бір бойлы тазминат талап етмеге, яда не yapmaq мүмкін? Ну, на приговор Северокавказского окружного военного суда мы подали еще в 2017 году жалобу в Европейский суд. К сожалению, практика такова, что очень долго не рассматривает Европейский суд. То, что касается административного надзора, мы будем изучать данную проблему и будем уже смотреть после того, как ребята будут в Крыму. Яқшы, çok sağ olun Sedemağa. Yanımızda eğer siyasi mabüsümüz Ferhat Besifulayev bulunsa, ona selam aytınız ATR teлеканалы ve mından bizler adından. Çok sağ olunuz bizle bağlanğanız için. Eskender ağa, ya siz nasıl mına göremiz ki iki dane siyasi mabüsümüz anda pishaneden çıktı, 5 yıl anda oturdular. Bunun ne yapmak mümkün? Mında belki korçalayıcılar ne yapmak mümkün? Çünkü o insanlar oturdu hapishanede hiçbir kabahatları olmay. Bu şüphesiz güzel haberler. Yani bu adaletsiz değil mi? Adaletsiz değil mi? Barıp oturmağa 5 yıl ve çıkmağa. Evet, birinci taraftan men huvanam çünkü Rustem Vaitov ve Nuri Primov hapishanede çıktılar. Ve kısmet olsa uzun xorantalarga qaytacaklar ve uzun xorantalarının yanında olacaklar. Bu büyük mesele. Evet, onlarda 5 yıl ömründen kayıp oldu. Aman başka taraftan evet onlarda administrativный надзор деген öyle şey var. 8 yıl devamında olacak. Onun için biz asıl serbest olgan için biz aytıp olamayız ve aytmayacağız. Çünkü onlar evet her zaman gelmeye gerek olacaklar. Belki onların evin hakkında bu spetslužbalar, bu güvenlik službalar bakacaklar ve bu serbest değil. Aman onlar uzun xorantaların, uzun yolda ömür yoldaşlarının beraber ve ballarının beraber olacaklar. Evet, şimdi bu taraftan da devam etmeye gerek ve ben bilesem düşünmeye gerek nasıl halkara mahkemelerde onların meseleni daha götürmeye mümkün olacak. Onun için ben bilesem daha kureş protsessual taraftan devam etmek gerek çünkü biz kureşte ve bizlerge
ақыллы ве креатив күрешіні көстермек керек русларға. Сақ олыңыз бұл жевапыныз үшін ве бүгін да бойле бір мерақлы хабер пейда олды, оны талап етмеге істередік. Сабық Қырымда Украина президент темсилчisi, daimi Ukrayna prezident temsilcisi Boris Babin'ge böyle NABU ve SAP tarafından şeklevler seslendirilген. Сегодня бывшему постоянному представителю президента в АРК Борису Бабину сотрудники САП и НАБУ пытались вручить подозрения, и он сейчас с нами на прямой связи. Борис Бабин. Алло, здравствуйте. Алло. Доброго вечера. Да, добрый вечер. Борис, а в чем суть обвинения? Что вам инкриминируют? Суть обвинения вкратце состоит в том, что я плохо работал правительственным уполномоченным по делам Европейского суда в 2015 году. Прокуратура считает, что я заслужил от 7 до 12 лет лишения свободы. Ну, мы все понимаем, что я могу сказать. Я много работал, помогая крымским политзаключенным, поэтому у меня есть соответствующий опыт, и понимая, что меня может ждать, я к этому готов, я не прячусь, никуда не уеду, и я отстою свою власть до конца. То есть правильно ли я понимаю, что вы считаете это дело против вас политически мотивированным или же нет? Ну, и человек занимал должности соответствующего уровня, и свою позицию я изложу в суде, конечно же, по этому поводу, и она будет публичной. Я думаю, что это будет важно услышать многим. А можете подробно сказать, почему вы считаете, что вот данное обвинение против вас, подозрение выдвинуто именно за вашу проукраинскую позицию? Давайте я расскажу об этом в суде. Я думаю, что это будет правильно. Скорее всего, он будет через несколько дней, и я думаю, что я приглашу прессу, то есть это будет открытое мероприятие, нечего скрывать, и нет кого скрываться, мне нечего скрывать. Спасибо большое, Борис Бабин, постоянный представитель Украины в Крыму до 2018 года, 3 декабря, был с нами на прямой связи по телефону. Эскендер Агай, иштесизми? Эбет иштем, ама мен иштмедим не сөйледі Борис Бабин. Оның айтқанына көре, демек ona karşı şeklevlerini onun böyle Ukrayna yanında bulungan pozisiyası sebebinden berilgenini düşünüyor ve böyle siyasi cihetten ona kabatlavalarının seslendirilgeninden emin ve ne için bunu düşünüyor? O tek mahkemede aytacağını bildirdi ama kendi sizin düşüncenize göre ne için 2015 senesinden de işte çıkartılgan böyle bir kabatlav ona karşı ve nasıl kabul etmegen, nasıl kıymet kesesiz böyle haberge? Мен bu haber alganda böyle fikirge keldim. Bu zamanlarga böyle fikirge keldim. Evet, Babin Boris o akıllı ve profesyonel hukukçu ve o bile nasıl iş yapmaya gerek olacak ve men bilesem biz özümüz taraftan oğa yardım edeceğiz çünkü o çok bizlerge yardım etkeni de bu Kırım Tatarlarını destek etmeye bütün halkara mahkemelerde Avrupa mahkemede çünkü tek Milli Meclis hakkında 14 tane arizalar biz yapkanıdık ve Boris Babin bizlerge yapkanı yardım etkeni de. Men bilesem çünkü birinciden böyle düşündüm. Akılga böyle fikirler geldi. Bu 2020 senelerde Avrupa mahkemede Ukrayna Rusya'ya karşı mahkeme bu prosesual meselesi devam edecekler ve anda Ukrayna'nın arizanın da bakacaklar. Ve men bilesem belki bu mesele hakkında eğer Ukrayna pozisiya düşünmek için fikirler olsa da belki bulardan başlayırlar yapmaya. Onun için men bilmeyim çünkü aman bizim taraftan biz Avrupa mahkemelerge Kırım hakkında nasıl çare olğanı da biz gösterdik, arizalar yazdık ve yakın zamanlarda 18 tane arizaların da bu kommunikasiya deyip da cevaplarını verdik ve men bilesem Avrupa mahkemeni bizlerge mutlaka destek etmeye gerek ve çalışmaya gerek. Ya şimdiki Kırım'da Ukrayna prezidenti temsilciliginin faaliyetine nasıl kıymet kesesiz? Yeterli
кадар ишлер алып барылама, яны үкімет темсилчилери тарафынан яда bazı шерилер кененде етерлі дегел сізім фікіріңізше. Bir buçuk dakika kadar vaktimiz kaldı. Şimdi bugünkü Ukrayna'nın Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi onlar başladılar çalışmaya. Ben görüyorum onlar yarım yıl kadar çalışırlar ve onların yardımcıların 2 ay devamında yardım ederler. Aman şimdi ayıp olamayım ne kadar iş yapkan edilir. Çünkü onların en maksadı edi bu 2019 senede sonuna bu strateji ya da bir kanunların lehelerini hazırlamak için. Ama bu taraftan da çalışıyorlar ve devam ediyor iş. Ama şimdi aytmağa ben bilsem ertece de bakmaya gerek ve ne çaresi olsa biz yardım edeceğimiz ve Kırım için ve Kırım Tatar halkının için devam etmeye gerek çalışmaya. Çok sağ olun İskender Ağa. İskender Bariyev Kırım Tatar Milli Meclis Azası, Kırım Tatar Resurs Merkezi'nin yol başçısı bugün bu yayınımızın musafiriydi. Saygılı dostlar, biz ise ne yazık ki bu bölümünü yekunlemek mecburiyetindeyimiz. ATR telekanalının YouTube sayfasına abone olunuz. Anda boyuncularının miqdarı 100.000'den ziyade olsa Roskomnadzor bizlerini blokaga alıp olamayacak ve bugün ATR telekanalının bazı problemleri yüz berdi olarını bilesiz. Bizni destek etmege istegenler sağ tarafta, ekranlarınızdan sağ tarafında көрген мәліматлар boyunca destek ete bile. ATR erdayım sizle saygılı dostlar. Көрüşкенше Prime programmasını seyretmege unutmanız. 5 dakikada. Личная жизнь правителей Крымского ханства часто скрыта за пеленой истории. Однако она не менее интересна. Кем были супруги Сахиба Герая? Какую роль играли в политической жизни своей страны? Какие традиции царили при ханском дворе? Главной целью хана было воссоздать передачу наследственной власти своим сыновьям. И придворные уже смотрели на старшего сына хана как на следующего правителя. Смотрите в программе «Алтын Девыр» в цикле «История династии Гераев». В эту субботу, 25 января в 16:35 по киевскому и в 17:35 по крымскому времени на телеканале АТР. Сахиб Герай I, хан, основатель столицы. Часть 4. Во время войны он был одним из руководителей подпольной организации и партизанского движения в Крыму. Это не уберегло его от депортации из Крыма, как и остальных героев войны – крымских татар. В местах изгнания Мустафа Селимов был одним из тех, кто стоял у истоков национального движения за возвращение своего народа на историческую родину. В партийных органах ему неоднократно предлагали вернуться в Крым. Но он всякий раз отказывался, отвечая, что вернется на родину только вместе со своим народом. Мустафа Селимов – один из руководителей Крымской АССР, активный участник национального движения крымско-татарского народа. Смотрите в субботу, 25 января в 17:30 по Киеву и в 18:30 по Крыму в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР. Мы должны не просто визуальную красоту сохранять, мы должны сохранять глубокие смыслы. Быть советником и финансово зависеть, это, наверное, не совсем правильно. Не всегда я сама вот так вот просто беру и волевым решением я принимаю решение. У меня есть еще моя опора, мой муж, с которым мы
всегда обсуждаем все вопросы. И очень серьезные решения мы принимаем вместе. Внутреннее чувство веры в себя, в свои силы, в то, что мы сможем себя сохранить и отстоять, вот это должно быть первостепенным. Моя задача сейчас вписать крымско-татарский культурный кластер как отдельную составляющую вообще вот в украинское культурное пространство. Каждый мой разговор с папой вот по телефону заканчивается такой большой жирной точкой. Балам, Евде, Балларнен, Храмтатар, Джалафет, Ялвара. Gönül programmasının misafiri Esma Acıyeva. Kiyev'de saat 19'da, Kırım'da saat 20'de. Seyretiniz. Dayan Kırım'ım. Biraz daha sabır eyle. İraden büyük. Kar tübünde algul olup açasın. Sel olup ufak tüfek taşını yoldan yuvasın. Dakkaya gibi susup dursan bile. Dayan. Tış sıkıp. Yumruklarını topla. Sevgine, dülberligin, çeberlikке teң yoktur. Tamırsız kuru kuray gibi geçkenler çoktur. Ketecekler. Tenine oz tikenini saplap. Savuşur yaran. Seni güzel bakça yaparız. Biz için bugün kara beyaz. Dost düşmanın beyan oldu. O kara kalpler için de belki sayılı günler kaldı. Evladım, kartal kalkın, kanat yayarız. Вітаю, мене звати Любомир Ференц, і ви дивитеся програму «Прайм». І сьогодні майже годину ми будемо розмовляти із Сергієм Костинським, членом Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вітаю, пане Сергію. Вітаю вас, пане Любомире, і всю аудиторію телеканалу ТР. Добрий вечір, земляки. Я так трохи проанонсую, про що ми сьогодні будемо говорити. Два законопроекти про медіа. Один так і називається законопроект про медіа, інший законопроект про дезінформацію. Він останніми днями вийшов на світ. Так, він був представлений, один був представлений наприкінці року, і днями також був представлений інший. Дуже багато змін у медійному просторі України відбулося, але перш ніж ми
почнемо говорити про медіа, оскільки телеканал АТР, він працює в такому скороченому режимі через фінансові проблеми, то згадаємо топ-новину сьогоднішнього дня. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук написав заяву про відставку. У своєму дописі у Фейсбук він зазначив, що, цитую, «Прийшов на посаду виконувати програму президента. Президент є для мене взірцем відвертості та порядності». Заяві передували опубліковані у мережі аудіозаписи, де Гончарук критикує ділові якості президента. Зокрема, говорить, що Зеленський нічого не розуміє в економіці. Давайте послухаємо, що сказав Гончарук сьогодні під час свого виступу на засіданні Верховної Ради. Ми всі прийшли в парламент, у владу змінювати країну завдяки цій людині, завдяки Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми всі його поважаємо, і для нас принципово мати довіру всередині команди на 100%. Останнім часом щодо уряду точиться велика кількість інформаційних атак, маніпуляцій. Мета цих атак і маніпуляцій – посіяти розбрат всередині команди. Створити уявлення про те, що нібито хтось не поважає президента. Це неправда. Наша сильна позиція полягає в тому, що ми одна команда, нею і хочемо залишатися. Тому уряд України продовжує працювати в штатному режимі до того моменту, поки президент не прийме рішення, хто на якій позиції в команді великій може працювати. Це політичне рішення, яке ми очікуємо від лідера нашої політичної сили. Шановні друзі, дорога фракція, я дуже вдячний вам за ту роботу, яка вже зроблена. Ми дуже багато з вами зробили, щоб в цьому році українці жили краще. Ну, якщо говорити про юридичну сторону питання, то заява на звільнення, вона подається до Верховної Ради за українським законодавством, а не президенту України. А це юридична казуїстика, вона є важлива. На загал, як ви прокоментуєте ситуацію з Олексієм Гончаруком і вже встигли охрестити цю ситуацію з ним Гончарук Лікс, так? Витік цієї інформації, його записали на одному з зібрань 16 грудня, де були присутні також очільниця Міністерства фінансів пані Оксана Маркарова і також заступниця Національного банку України, очільника Національного банку України пані Катерина Рожкова, також міністр економіки пан Мілованов і ще там кілька людей. Ну, вони, в принципі, були цей самий головний пул – 4 людей. Ну, найголовніше, я чув, поки що, здається, оприлюднено тільки два аудіозаписи. Ну, третій ще не чув, не знаю, про що там йдеться. Але з тих двох, які я слухав доволі уважно, ну, по змісту я можу сказати, що зміст не тягне ані на Гончарук Лікс, ані Гончарук Гейт. Це звичайна робоча нарада, де люди обговорюють, яким чином ми будемо подавати певні зміни, як будемо пояснювати президенту чи суспільству, що відбувається в економіці і як це зробити зрозуміло. Неприємно, звичайно, чути, що люди спілкуються російською, тому що це певним чином є лицемірство в робочий час. Ти маєш, і бажано і не в робочий час, чиновник має спілкуватися українською мовою. Це перше. Але більше запитань, знаєте, до форми. Виходить так, що такі звичайні, ну, насправді, надзвичайно нічого нема. Звичайну нараду записують, і ці аудіозаписи потрапляють в приватні руки, і потім вони викладаються десь в акаунтах на Ютубі, в Телеграмі. І ми розуміємо, що в цій системі влади є внутрішня серйозна боротьба, що ця влада є розділеною, а тому що здійснити записи хтось, хто не є дотичний до цієї влади, фізично не міг. Тобто це означає, що всередині йде дуже серйозна конкурентна боротьба з застосуванням всіх ресурсів, всіх інструментаріїв, і легальних, і нелегальних. І це означає, що цей конфлікт буде тільки розвиватися, і ми будемо не тільки бачити наслідки негативні, але й відчувати їх. Це перше. Тобто, очевидно, що хтось збиває, і ми, можливо, навіть можемо підозрювати, хто збиває цей уряд. І уряд дає для цього і приводи, для того, щоб його били і його збивали. Друга неприємна історія пов'язана з тим, що пан Гончарук написав заяву саме президенту.
В чому негатив? В тому, що ми є парламентсько-президентська республіка. У нас парламент призначає прем'єр-міністра. І якщо писати заяву і робити не шоу, а дійсно займати державницьку позицію, треба було писати заяву на парламент. І тоді це було б чесно і відверто. А так нам показують, що у нас, от фактично ми можемо зробити з вами висновок, що ми живемо в авторитарній державі. Да? Що в нас прем'єр, він звітує і пише заяви на президента, що в нас парламент під президентом, що в нас не незалежні гілки влади, а вони всі підпорядковані одній людині – президенту. В парламентсько-президентській республіці і в демократичній системі, в принципі, такого бути не може. Це неправильно. І нам цей приклад демонструє сам прем'єр. Тому я вважаю, що це нерозумний крок. Звичайно, що він образив прем'єра у приватній розмові і мусив вибачитися і продемонструвати свою лояльність. Він це зробив цією заявою. Звичайно, що заява ця є номінальною, вона не буде мати наслідків. Це така форма вибачення. Але нам, як громадянам України, неприємно бачити, що в нас всі гілки влади підкорені одній гілці, одній людині. І це не дуже добре, тому що в 2014 році, в 2004 році, в 1991 році громадяни України виходили саме за демократичні республіканські цінності. Якщо говорити про медіа, так, представлений законопроект про медіа, який дуже багато має у собі пунктів, також про роботу Національної ради з питань радіо та телебачення. Його називають достатньо таким проривним законом, тому що його готували понад 7 років, з 2012 року, і на вимогу Ради Європи, так, там певної директиви. І от його тепер представили. Як ви на загал оціните цей закон про медіа? Який був представлений? Перше, щодо закону про медіа, можу сказати, що це дійсно крок вперед. І сьогодні цей законопроект є найближчий до законодавства країн Європейського Союзу в плані регулювання медіа. Він розширює предмет регулювання, це і взагалі всі медіа, вони сьогодні об'єднані поняттям сферою аудіовізуальних послуг. Тобто йдеться в тому числі і про інтернет. Але що в ньому є теж позитивного? Він надає повноважень Національній раді, про які, наприклад, я всі 4,5 роки роботи в Національній раді завжди наполягав на цьому і озвучував позицію, що Національна рада – це такий орган, який у своїй діяльності послуговується законом. Ми не можемо застосувати до порушників більше санкцій, ніж тут передбачено. Не можемо застосувати штраф, який не передбачений, або сума якого є незначною, і це виписано в законі. Для того, щоб врегулювати ситуацію, а в нас є певний хаос в медійній сфері, то, звичайно, потрібні більш жорсткі інструменти. І вони надаються Національній раді. Але знаєте, я зрозумів ще одну таку, усвідомив таку неприємну річ. Закон може бути сучасним, закон може бути проривним, закон може надавати можливість більш ефективно боротися з фейками, з мовою ворожнечі, з пропагандою, з дезінформацією. Але важливо не тільки те, які інструменти дає цей закон. Важливо, в чиї руки потрапляє цей закон. І я дуже переживаю, як буде використовуватися це законодавство для регулювання медіа. І в мене є підстави для переживання. Нещодавно, буквально, я був в ефірі телеканалу «Прямий» і відповідав на запитання і ведучих, і гостів ефіру. Головне питання було таке: чи мала право Національна рада призначити перевірку телеканалу «Прямий» через образливі вислови ведучого, а ведучим передачі виступав Сергій Поярков, які лунали в ефірі цього телеканалу. Президента образили. Через це можна перевіряти телеканал і застосовувати до нього санкції? Моя позиція полягає в тому, що ні.
ми не маємо права захищати будь-яку публічну особу, яку ображають громадяни України. І неважливо, це гість або ведучий. Публічна особа, вона і є для того публічною особою, щоб всі дуже уважно вивчали знаєте, її життя її родини, і рішення, які ухвалюються. На то вона і є публічна особа, має цей хрест нести. Тому що суспільство подарувало не подарувало, а делегувало великі повноваження, і ти маєш нести відповідальність. І на нещодавньому засіданні Національної ради більшість членів Національної ради вирішили перевіряти телеканал «Прямий» через ці вислови, через образу президента. І, на мою думку, це дуже погана ознака того, що відбувається. Тому що попередні 5 років, коли в нас був 5-й президент України, його ображали на більшості телеканалів. І не просто критикували, а висловлювали образливі слова, готували якісь образливі матеріали, навіть пісні писали, в яких ображали. Але Національна рада жодним чином ніколи не виступала адвокатом президента, тому що ми, члени Нацради, вважали, що ми є незалежним органом, і ми маємо, якщо публічна особа ображена, якщо цей матеріал зачіпає її честь і гідність, вона має звернутися до суду і через суд довести, що цей телеканал і цей ведучий порушили його права. І вже потім, якщо рішення суду є на користь позивача, то Національна рада забезпечить виконання цього рішення, тобто телеканал має принести свої вибачення і спростувати цей матеріал. Це нормальна цивілізована європейська практика, і вона застосовувалася 5 років. І тут вперше, після того, як було ображено президента України, чинного, Національна рада призначає перевірку телеканалу. Вважаю, що це погана ознака, і тепер я думаю, що яким би не був прекрасним закон, і які б він проривні норми не встановлював у сфері регулювання, головне питання, як ці норми, як ці інструменти буде використовувати регулятор. Чи не буде він використовувати для того, щоб тиснути на медіа, і чи не призведе це до згортання свободи слова. Але це поки що ознаки, подивимося, що буде далі. От закон про медіа схвалили сьогодні депутати на засіданні Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Документ повинен замінити собою цілих 5 медійних законів і це про телебачення, радіомовлення, про пресу, про інформаційні агентства, про Нацраду України з питань телебачення і радіомовлення та про порядок висвітлення діяльності органів державної влади. Законопроект покликаний відрегулювати діяльність не тільки засобів масової інформації, а й будь-яких постачальників інформації. Займатиметься усім медіаринком. Згідно документу буде Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Але я читав взагалі сам законопроект. І має бути ще співрегулятор для Національної ради, але я до кінця не зрозумів, що це за орган має бути, як він буде формуватись. Це ідея, яка доволі давно обговорюється, і в її основі лежить думка, що 8 членів Національної ради, наприклад, які сьогодні ухвалюють ті чи інші рішення, є великий ризик самодурства, що вони можуть ухвалювати якісь рішення, які будуть шкодити індустрії, шкодити інтересам суспільства. І потрібно, щоб був певний контролер від суспільства, від громадян, які будуть дотичні до ухвалення цих рішень, які будуть забезпечувати більшу прозорість ухвалення рішень. І ця ідея нарешті знаходить своє втілення. Ви вітаєте таку річ? Я вітаю. Я вважаю, що Національна рада, знаєте, дійсно дуже складний орган. Підхід авторів цього органу, він полягав в тому, що можна було створити щось на кшталт міністерства з одним міністром. І міністр сам одноосібно вирішує, кого караємо, кому даємо зелене світло. Але наші конституціалісти, а Нацрада є конституційним органом, вони вирішили, що 8 членів Національної ради, 4 з них призначаються президентом, 4 призначаються парламентом, мають у складній дискусії вирішувати долі
того, як буде розвиватися українські телевізійні і радійні медіа. І те, що додається ще один співрегуляторний орган, от на мою думку, він додає більшої прозорості, він додає більшої публічності, транспарентності Національній раді. Тому що, маючи великі повноваження, можна наробити шкоди, можна наробити біди. Для нас дуже важливо, щоб Національна рада і захищала національні інтереси, і впроваджувала певну законодавчу рамку, в рамках якої мають працювати медіа, але водночас Національна рада не має душити медіа, не має згортати свободу слова в Україні. І я думаю, що цей співрегуляторний орган має додати більше фаховості, більше кваліфікації в роботі Національної ради, більше ідей, візій, і водночас забезпечити так, щоб Національна рада ніколи не ухвалювала ганебних рішень. А такі рішення періодично, звичайно, з'являються. Закон про медіа, так як я сказав, схвалили сьогодні депутати на засіданні Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Буде винесений у парламент. Однак зареєстрований ще один закон про медіа. Він є альтернативний до цього, який сьогодні схвалили на комітеті. І його внесли кілька депутатів від партії Європейська, від фракції Європейська Солідарність. Зараз з нами на зв'язку один з авторів альтернативного законопроекту про медіа Микола Княжицький. Вітаю, пане Миколо. Чи чути нас? Так, чути вас, вітаю вас. Пане Миколо, от я цитую те, що написано, те, що ви сказали, так, у своїй сторінці у мережі Facebook. Законопроєкт від монобільшості Зеленського містить норми, які можуть призвести до встановлення цензури як в медіа, так і в інтернеті, що не відповідає європейським стандартам свободи слова, а також дає механізми для повернення в українське медійне поле російських інформаційно-пропагандистських ресурсів. Що ви маєте на увазі? Ну, наш законопроект загалом базується на тому ж розробленому, який розроблявся вже понад 5 років в законопроекті про аудіовізуальні засоби масової інформації, його ще в новому читанні розглядали. І багато з його норм увійшли в законопроект, запропонований більшістю. Це справді була проведена велика робота, і в цьому законопроекті багато позитивних норм, але є такі, які нас, безумовно, не влаштовували. Одна з них, наприклад, стосується свободи в інтернеті і того, що іноземні засоби масової інформації обов'язково повинні реєструватися в Україні. Ну, не буде і не повинна, з нашої точки зору, New York Times чи Wall Street Journal реєструватися в Україні. Думаю, що це помилка. Натомість наше побажання, щоб в законі регулювалася прозорість медіафінансування, не була врахована, а ми вважаємо, що важливо не лише знати, хто власник того чи іншого засобу масової інформації, а й хто його фінансує, бо ми бачимо багато засобів масової інформації нібито українських, які працюють на країну-агресора і, можливо, отримують фінансування з країни-агресора. Це саме стосується і прозорості власності. Ми вважаємо, що мають бути механізми регулювання Національної ради в тому випадку, якщо медіа не довело прозорості своєї власності. В законопроекті, запропонованому більшості, цього не було. І, звичайно, дуже важливий пункт, який фактично скасовує ту систему контролю за представниками країни-агресора, яких можуть показувати або пропагувати українські канали. Ми випрацювали за останні 5 років досить ефективний механізм, який складається з декількох способів такого контролю. Один з них – це так звані списки тих, хто становить загрозу національній безпеці, які складаються СБУ і Національною радою, і РНБО, друкуються на сайті Міністерства культури. Законопроект спрощує цю норму і каже, що не можуть пропагуватися лише ті, хто несистемно порушив український закон. Тоді як ми вважаємо, що в умовах війни той, хто навіть несистемно порушує цей закон, не повинен пропагуватися на українських каналах. Це основні пункти, які відрізняють наш законопроект від законопроекту більшості. Хоча загалом в цьому законопроекті, який подала більшість, є багато позитивних моментів теж. Я дякую Миколі Княжицькому, народному депутату України, фракція Європейська Солідарність. Я трохи вже зачепив цей аргумент. От зараз телеканал АТР, він переживає так фінансові труднощі. Цільовою аудиторією є Кримський півострів. Дуже багато цей канал говорить про Крим. І на початку року, здається, ще одна новина дійшла до глядачів
українських UATV. Це телеканал, основним завданням якого є пропагувати Україну у світі. Кожна країна, більшість, принаймні, не кожна, але більшість має такий канал, який розказує про свою країну зовнішній аудиторії, іноземній аудиторії, на, там, не знаю, на англійській мові, на французькій, на німецькій чи, наприклад, на арабській. І зараз цей канал має бути переформатований. Він має запускатися у лютому місяці. І основна ідея цього каналу є трансляція на окуповані території. Канал, він перебував юридично під Міністерством інформаційної політики. Здається, зараз його перепорядкували під Міністерство молоді та спорту, так? Наскільки мені відомо. Чи планується передати його туди? Я поясню цю історію. Я хочу повернутися перше за все до питання, яке озвучив пан Микола Княжицький. Він сказав дуже важливі речі. Я хотів би прокоментувати, а потім ми перейдемо до телеканалу «Іномовлення». Шановні колеги, перше, що ми почули від пана Миколи, полягає в тому, що іноземні медіа не мають реєструватися на території України. Я в цьому пункті не погоджуюся з колегою. Питання в тому, що я відповідаю в Національній раді за блок моніторингу всіх медіа, в тому числі і іноземних, які приходять, отримують або не отримують дозволи Національної ради на мовлення в Україні. Ми зафіксували і вже фіксуємо багато років таку ситуацію, коли російський бізнес, російські медіа отримують ліцензії на території Європейського Союзу і намагаються потрапити на український ринок під виглядом німецького, іспанського, латвійського телеканалу. Мова трансляції є російською. Фільми радянські або російські, або іноземні, але озвучені. А таких багато спроб було? Дуже багато. Ну, щоб наші телеглядачі розуміли в кількісному вимірі. Ну, я можу сказати, що кожного року подається більше 20 таких телеканалів. В Україні, так? Вони намагаються потрапити на ринок України. Це при тому, що я багато разів в цій студії повторював, що ми якраз обмежили ретрансляцію 80 російських телеканалів в Україні, і тепер російські медіа намагаються потрапити в Україну під виглядом європейських медіа. Тому я за те, щоб у нас була процедура, яка б дозволяла б нам створити певний фільтр для всіх іноземних медіа, для того, щоб ми могли бачити, хто це насправді. До відомих іноземних медіа, американських, британських, французьких, нема питань, тому що ми всі їх знаємо. Але коли приходять там певні телеканали, які мають американську назву, але при цьому транслюють російський контент, звичайно, для нас це це історія, яка потребує детального вивчення. І я так розумію, що ще одна ідея, яка закладена в принцип реєстрації, це те, щоб такі великі корпорації, які є, по суті, такими носіями, платформами медіа-контенту, наприклад, Netflix, щоб вони реєструвалися, оскільки вони тут заробляють, наприклад, такі, наприклад, гіганти, як YouTube, великі соціальні мережі, Netflix та інші, якщо вони роблять бізнес в Україні, вони мають бути тут зареєстровані і, звичайно, що вони повинні мати певні стосунки з державою Україною. Не може бути такого, що тут вони отримують прибутки від розміщення реклами чи від підписок з боку громадян України, але вони несуть жодної відповідальності перед державою Україна і відповідно перед українським суспільством. І, звичайно, немає якоїсь комерційної сплати податків. Пане Сергію, я з вами щодо Netflix погоджуюся, так, але тут є одна річ. Я говорив на свята з моїм товаришем студентських років, з яким я вчився в Європі, і ми там щось говорили про Netflix і так далі. І коли ми підняли це питання, він каже: так у вас
мовляв, українців, ви ж купляєте типу підписку на Netflix? Та я кажу, та ні, та ніхто підписку на Netflix не купляє, всі фільми дивляться на піратські. Так, ну це абсурдні речі, які не зрозумілі для європейців. Україна є піратською країною, так. Так, Україна є піратською країною, і цього ніхто не заперечує. І ця річ про підписку на Netflix, я думаю, що поки що це крок попереду, так? Бо тому що є дуже сильне піратство. В чому є плюс цієї ідеї? В тому, що не факт, що ця норма може бути затверджена, ще буде обговорення цього законопроекту, але головне, що вже виникає дискусія, що нам робити з тими змінами в медіасфері у всьому світу, які вже впливають на внутрішні ринки. Тобто сьогодні, наприклад, Netflix вбиває національне телебачення в Норвегії. Норвежці підписуються на Netflix, і вони не хочуть вже дивитися норвезьке суспільне мовлення, тому що вони розуміють англійську мову прекрасно, в них все в порядку, і відповідно вони можуть кожен вечір, кожен день дивитися якісь розважальні передачі або фільми. У Франції впроваджуються закони. Я розумію норвежців, я там був тиждень, там всі телебачення показують з англійськими титрами, і повірте мені, телебачення, ну там нічого такого не трапляється, як в Україні. Netflix зараз розміщує вже російськомовні фільми і так далі. Тобто це несе певну і загрозу внутрішньому ринку, і звичайно, що будь-яка держава має на це реагувати. І я радий тому, що сьогодні породжується дискусія, що нам робити. Ми не можемо закритися в своїй країні і казати, знаєте, оці всі світові тенденції, вони нас не стосуються. Ми маленька ортодоксальна країна, яка живе ще у 20 столітті. Ні. Ми сучасна країна, наші громадяни дуже активно користуються можливостями інтернету, і тому держава має зрозуміти сьогодні, як нам регулювати ці зміни. Але з чим я погоджуюся з паном Миколою? Пан Княжицький сказав дуже правильну річ. На сьогодні дуже важливо, і я це кажу як експерт у цій сфері, як член Національної ради, дуже важливо на сьогоднішній день досліджувати джерела фінансування медіа. У нас є певна проблема з тим, що є окремі телеканали, які поширюють контент, який насправді розпалює ворожнечу, поширює фейки, які спрямовані проти української державності. Коли кожного дня в ефірі таких телеканалів з'являються спікери, які заявляють, що в нас є громадянська війна, що Росія не є стороною конфлікту, що Крим було окуповано Росією, тому що кримчани цього захотіли, що є неправдою. І кожного дня, тобто такі телеканали впливають на стан українського суспільства і на сприйняття реальністю. Вони починають розповідати про те, що, наприклад, закон про квоти на українську мову, який був прийнятий у 2016 році, змусив кримчан відділятися від України, що взагалі є повною єрісю. І якщо Національна рада реагує на контент, це те ж саме, що відрубати дракону голову, після якої з цього місця виростає ще дві голови. Кількість інформаційних телеканалів, які поширюють такий дуже неоднозначний контент, тільки збільшується. І Національна рада не зможе нічого з цим зробити, якщо вона буде боротися з наслідками. Треба дати можливість вивчати і боротися з джерелом. Тому що поки спокійно по українській землі ходять люди, які фінансують такі телеканали, такі телеканали будуть існувати. І Національна рада може прикласти безліч зусиль для того, щоб навести порядок, але вона буде боротися з наслідками. І пан Княжицький правий в тому, що єдиний шлях навести лад з впливом на український інформаційний простір – це досліджувати, звідки походять гроші, хто це фінансує, з яких ресурсів і так далі. І ще одну тезу він озвучив, яка стосується... Вже все, третю тезу. Давайте все-таки повернемося до ефірів на окупованій території. Отже, я згадав про канал UA-TV, АТР також його ціллю є говорити про Крим. Також цільова аудиторія дуже велика зараз перебуває на Кримському окупованому півострові. І контент, зокрема на UA-TV, має бути розважально-інформаційним. От ваша особиста думка, такий канал, він потрібен чи ні на загал? Спеціально для окупованих територій? Я розкажу, що відбувається насправді, прокоментую.
Дивіться, в чому є бенефіт Міністерства інформаційної політики. У 2015 році це міністерство взяло 2 телеканали – БТБ і УТР, які взагалі створювали несучасний контент, який ніхто не дивився. Це були 2... Ну, БТБ, він був покликаний, все-таки там уставний капітал був Національного банку України, що взагалі абсурд був, який мав розказувати про економіку і про Національний банк України. Так, це було... Це була ідея Арбузова, для того, щоб вони популяризували свою діяльність. Я не прав, там 150 мільйонів, здається, було в уставному капіталі на той час. Але ми розуміємо, що це було на той момент 2 мертвонароджені дитини. Міністерство інформаційної політики об'єднали ці 2 телеканали і створили на їх базі телеканал UATV. Сучасний, з сучасною картинкою, з кримсько-татарською редакцією, з російською редакцією, з арабською, з англійською редакціями. І вони зробили, я вважаю, чудо, коли державний телеканал почав виготовляти якісний контент, який потім почали дистрибутувати за межами України. І більше того, ми завели цей телеканал відповідно до норм закону і на лінію розмежування, і на межу з Кримом. Ідея полягала в чому? Всі українські телеканали виконують мовні квоти. Вони спілкуються, все ведення передач відбувається українською. У нас має бути спеціалізований телеканал, який створює російськомовний контент. І цю функцію UATV виконував. Зараз Міністерство культури, молоді і спорту, воно було створено на основі Міністерства інформаційної політики. І відповідно, що всі ті активи, які були у міністерства, вони перейшли до МКМС, так зараз називають Міністерство культури. І у очільників Міністерства культури, молоді і спорту, наскільки мені зрозуміло, тому що я бачу, що є певна, не дуже якісна комунікація. Нам мало пояснюють, що буде відбуватися. Нам мало розповідають про стратегію, нам мало розповідають про те, що буде насправді. Тобто і ви, і я, ми вимушені якось здогадатися, як це воно буде за декілька місяців. Це неправильно. Ми маємо точно знати, тому що навколо цього, зараз навколо цієї теми багато спекуляцій, і вже ніхто не знає, яка буде правда у лютому. Але те, що мені зрозуміло, і мені здається, що має бути за планами створений інформаційний телеканал, тобто UATV має бути переформатований в інформаційний російськомовний телеканал, який буде мовити за межами України на російськомовну аудиторію, і таким чином інформувати російськомовну аудиторію в Росії, в Німеччині і будь-де. Така логіка, мені здається, виправдана. І другий телеканал, який має бути створений дійсно для тимчасово окупованих територій, це є розважальний телеканал, який буде... Тобто на базі 1-2 має бути створені, так? Восени дискурс був саме такий. Як зараз, знову ж таки, в мене дефіцит інформації, я не знаю, як воно буде реалізовано, але ще восени дискусія точилася навколо 2 телеканалів – інформаційного і розважального. Тому що державне іномовлення нам потрібно. А розважальний телеканал створюється, я так розумію, для того, щоб компенсувати кодування найбільш популярних українських телеканалів. Цей розважальний телеканал буде акумулювати найпопулярніший розважальний контент, фільми, серіали, передачі, для того, щоб ефірним шляхом, завдяки цифровому телебаченню, аналоговій технології телебачення, розповсюджувати цей сигнал на підконтрольні і непідконтрольні території на лінії розмежування, на Донецьк, на Луганськ і на територію Криму з Чонгара, з Чаплинки, зі Скадовська і так далі. На мою думку, цей сигнал, це розповсюдження цього контенту, воно не охопить всіх мешканців тимчасово окупованих територій. Здається, наскільки мені відомо, сигнал пробиває там на відстань 50 кілометрів і все, він гасне просто. Це є ефірне мовлення, тобто чудо тут точно не відбудеться, тому що це є фізика, я про це багато кажу, що ефірне мовлення, крім середньохвильового радіомовлення, ефірне мовлення, цифрове, те, що ми знаємо як Т2, аналогове або FM – це завжди локальне мовлення. Дійсно, на відстань 50-60 кілометрів, в залежності від висоти підвісу, від потужності передавача і так далі. І повністю компенсувати кодування супутникових телеканалів, на мою думку, не вдасться. Але така ідея є.
І я не можу сказати, вона гарна чи погана. Якби ви мене спитали, що би я робив би на цьому місці, да? Що би ви робили на цьому місці? Хай буде так. Міністерство. Да? Я думаю, що Україні потрібно декілька програм державного іномовлення. Дійсно потрібен російськомовний телеканал, тому що російськомовних людей в світі дуже багато. Вони є в США, вони є в Канаді, вони є в Я хочу уточнити тут. Ви маєте на увазі цей канал, який буде спрямований на зовнішню аудиторію, не на окуповані території? На зовнішню аудиторію. Нам потрібен російськомовний телеканал, який буде транслювати український порядок денний для російськомовних. Тому що російськомовні в Німеччині, або в Італії, або в Росії, вони дивляться російське телебачення. Альтернативи цьому, в принципі, немає. Є телеканал «Настоящее время», який фінансується з державного бюджету США. Ну, це один такий телеканал. Я вважаю, що Україна хоче впливати на стан сприйняття. Але це ви маєте на увазі current time, і він, в принципі, висвітлює події, які відбуваються на пострадянському просторі, не лише Україна. Україна, як... Ми маємо інформувати цих людей про те, що відбувається в Україні, і ми маємо давати український погляд на події, які відбуваються за межами України. Це дуже важливо. Нам потрібно російськомовній аудиторії доносити, що українці думають про події у себе і про події за кордоном. Тут Росії, зрозуміло. США, от канал, який створюється для окупованих територій, ваша думка? І дивіться, я завершу думку. І потрібен окремий англомовний телеканал для аудиторії, яка спілкується англійською мовою. Це найбільша аудиторія, одна з найбільших аудиторій в світі. Якщо ми хочемо впливати, якщо ми хочемо, щоб наші новини, щоб українські медіа цитували, якщо ви хочете, щоб англійські, британські, американські, французькі, італійські, іспанські журналісти висвітлювали події, посилаючись на українські медіа, нам потрібен такий телеканал. Що стосується розважального телеканалу, я вважаю, що це експеримент. Чи він спрацює, чи дасть він результат, поки що я не можу вам відповісти. Я думаю, що якщо це є заміна 23 супутниковим телеканалам, які будуть закодовані буквально за тиждень, я вважаю, що це заміна слабка. Я думаю, що він не компенсує ефект тих телеканалів, яких вже наші громадяни в Криму, в Донецькій, Луганській областях, в ОРДЛО не побачать. От я зараз стараюся знайти показники, цифри. В принципі, з того, що я пригадую, ви сказали, що назовні потрібен канал. Бюджет Russia Today, здається, останній, 325 мільйонів євро. Так, я дивився бюджет просто для порівняння UA TV. Один рік там, здається, було понад 200 мільйонів, і другий щось трохи менше. Гривень. Ну, ви ж розумієте, це просто шалені кошти, щоб зробити якісний контент, який буде цікавий зовнішній аудиторії. Де їх взяти? Є відмінність між RT і UATV. RT все ж таки йде за принципом локалізації. Коли вони приходять у Францію, його практично неможливо відрізнити від будь-якого іншого французького телеканалу. Чому? Вони висвітлюють події у Франції, але з російської точки зору. Тобто вони розповідають не стільки про Росію, скільки вони подають російську точку зору на події у Франції. Звичайно, це вимагає більше коштів, тому що вам потрібно там мати редакцію, вам потрібно наймати французьких журналістів і так далі. Але коли ми говоримо про класичне, стандартне іномовлення, коли ми створюємо студії, в яких журналісти розповідають про події в Україні у всьому світі, і мова не йде про локалізацію в кожній країні, то, звичайно, що це вимагає набагато менше коштів. Я вважаю, що за ті кошти, які всі ці декілька років виділялися на систему іномовлення, цього, в принципі, було достатньо для того, щоб робити якісний контент. Подивіться, існувала повноцінна кримсько-татарська редакція. І я вважаю, що вона має продовжити спрацювати. Тому що по всьому світі є велика кількість кримсько-татарських дернеків. Більше 5-7 мільйонів кримських татар живуть за межами Криму у Туреччині, у Румунії, в США, в Канаді і в інших країнах. Ми маємо звертатися до своїх земляків кримсько-татарською мовою.
була створена арабська редакція. Тобто грошей вистачало на такі проекти. Тому я вважаю, що грошей завжди мало, але на ті, які виділялися, можна було і можна сьогодні продовжувати розвивати повноцінне і якісне державне намовлення. Міністерство культури, молоді і спорту України представило законопроект про дезінформацію, спрямований для ЗМІ, засобів масової інформації на період російської агресії. Там достатньо є цікаві пункти, і спершу давайте ми послухаємо думку громадськості, а саме Галини Петренко, директорки громадської організації «Детектор Медіа». Вітаю, пані Галино, чи чути нас? Здравствуйте, я вас чую. Да, пані Галино, як ви на загал прокоментуєте представлений закон про дезінформацію? От, наприклад, там є пропозиції достатньо жорсткі штрафувати за дезінформацію, і взагалі навіть є пункт про в'язницю за масову дезінформацію. Так, там найбільш, як сказати, квінтесенція цього закону і законопроекту, і одночасно найбільш суперечлива пропозиція – це, власне, кримінальна відповідальність за дезінформацію. Вона пропонується для різних категорій, так би мовити, порушників. Це і для працівників медіа, і для тих, хто розповсюджує дезінформацію за допомогою ботів в соціальних мережах, і для тих, хто фінансує такі операції. Особисто я вважаю, що кримінальна відповідальність за дезінформацію містить в собі більше загроз, ніж переваг, через те, що як би ми не намагалися прописати визначення дезінформації, за яке може настати таке покарання, насправді все одно під нього можна завжди підвести якусь інформацію, яка просто не сподобається владі. Якщо от пояснювати дуже спрощено. Взагалі, на вашу думку, такий закон, він потрібен? Тому що дуже багато точилися дискусії, чи потрібно його вводити, чи не потрібно його вводити. Ну і тут ще плюс до того питання, хто буде критерієм, так? Як буде визначатися оця дезінформація? Ну, на жаль, сьогодні міністерство представило концепцію законопроекту, а не текст законопроекту, через що достатньо складно говорити про конкретні норми, бо диявол завжди в деталях, і сам текст обіцяють в понеділок. Я думаю, що, безперечно, державі потрібно робити щось, щоб протидіяти дезінформації, але питання, що саме робити. Тобто? Питання, що саме робити. Тобто, от я проти саме кримінальної відповідальності за дезінформацію. Я думаю, що потрібні інші механізми. Якщо говорити конкретно про концепцію цього законопроекту, то крім кримінальної відповідальності там є ще адміністративна відповідальність, там є ще пропозиції створити нову саморегулівну журналістську організацію, і є розуміння механізму, як вона має бути створена. Там є ще пропозиції призначати для медіа певний індекс довіри. Пані Галино, у мене таке от професійне чисто. Ви вірите в можливість саморегуляції журналістської спільноти? Ну, ми з вами, як два журналісти, які вже не одне коло цього процесу спостерігаємо. Я вірю, але це дуже складно. Ми навіть сьогодні побачили реакцію журналістів, коли вже там в кулуарах обговорювали враження від законопроекту, побачили, що найбільше з усього цього, якщо мене обурює історія з криміналізацією, то насправді журналістів більшість найбільше обурює історія про те, що їм будуть там видавати якусь прес-карту, але тільки за умови, якщо вони будуть притримуватися якогось кодексу, тобто начебто будуть розділяти журналістів на професійних журналістів і просто на журналістів. От їх оця історія більше за все обурює. Це якраз до вашого питання про саморегуляцію. Більше за все їх обурює історія зі спробою їх від саморегулювати якось зовні. Ну, в принципі, на загал нічого поганого там в якійсь певній прес-карті немає, тому що поняття журналізм він за кордоном є чітко регламентоване, і багато країн мають цю прес-карту в Західній Європі.
Да, більше того, зараз дискутуються саме міністерством і навколо цього процесу дві концепції. В одній концепції пропонується приймати зараз всю організацію, яка буде створена, всіх журналістів, дивитися, як хто працює мінімум півроку, і потім, якщо що, виключати за порушення професійні, етичні, мається на увазі. Інша концепція полягає в тому, щоб одразу не приймати в цю організацію людей, які вже роблять якісь професійні етичні порушення. Я можу сказати, що перемагає саме в міністерстві перша концепція. Тобто взяти всіх на борт, попрацювати і потім подивитися, що робити далі. Я дуже дякую Галині Петренко, директорці громадської організації «Детектор Медіа», і пане Сергію. Ваша думка про представлену концепцію законопроєкту про дезінформацію? Знаєте, вона викликає дуже такі неоднозначні враження на сьогоднішній день, тому що створюється нова система. Якщо в нас сьогодні є, ми говоримо про діяльність медіа, вже з початку незалежності України працює Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення. Ця система працює, є певні правила, як, і вона вже багато разів пройшла випробовування судами, тисячі разів. І ми можемо передбачити наслідки роботи Національної ради. В цій ситуації це абсолютна новація і для України, і я думаю, що для багатьох країн Європи. Але той рівень професійної культури і той рівень розвитку ринку, який існує в Україні, він в мене формує певну недовіру. І, знаєте, таке враження, що можливо, а це може і не спрацювати. Що є передумовою? Перше, це невелика кількість медіа в Україні є справді незалежними, на які не здійснюють вплив власники. Тобто більшість медіа, я так думаю, вони є залежними від своїх власників, не зважаючи на існування редакційних рад і так далі, не зважаючи, що там є спеціальні структури, і що вони всі заявляють про те, що редакційна політика може відрізнятися від думки власника, від думок бенефіціарів. Мені здається, що це не так. І мені здається, що наші глядачі, які дивляться, більшість з них так скажуть, що більшість телеканалів, вони демонструють позицію свого власника. Уявіть собі, що представники таких телеканалів будуть займатися саморегулюванням. Чи зможуть вони домовитися між собою? І питання, чи вони будуть домовлятися між собою, чи будуть домовлятися власники таких мовників між собою. Це перше. Друга історія. Чи не будуть ці санкції застосовані для того, щоб зводити рахунки один з одним? Це ж може перетворитися просто на боротьбу на знищення один з одним для того, щоб дискредитувати друг друга. Ти дотримуєшся кодексу етики, а ти не дотримуєшся. І третє, якщо буде кооптована в цей регуляторний орган велика кількість людей, то чи буде цей орган працювати? Чи не буде вигідно всім, щоб він був бездіяльним? Тому тут багато таких концептуальних питань. Тобто є бачення від Міністерства культури, молоді і спорту. Воно викликано реаліями. У нас велика кількість існує ботоферм, у нас працюють ботоферми російські, які намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. В нас є боти, які розпалюють ворожнечу проти українців або стравлюють людей між собою. Є якісь журналісти, які відпрацьовують якісь замовлення. І це все виглядає, як, знаєте, такий дикий-дикий захід або дикий-дикий схід. І, звичайно, новий очільник міністерства хоче дати цьому лад. Він як професіонал, як вихідець з сфери медіаіндустрії, йому здається, що він бачить алгоритм, як навести порядок. Але мені здається, що рівень професійної культури, повторюсь, і рівень розвитку індустрії мені так здається, не дозволить все ж таки втілити в життя найкращі ідеї і принципи, які намагаються нам презентувати Мінкультури. Мені здається, люди ще не готові, нам доведеться пройти ще довгий шлях. Знаєте, як в США культура поводження зі зброєю коштувала
тисячі життів перед тим, як люди навчилися правильно поводитися з цією зброєю. Так само і з кримінальною відповідальністю, так само і з адміністративною відповідальністю. Це є санкції, які накладаються не на медіа, а на конкретну людину, яка поширює ті чи інші матеріали, яка є журналістом. І якщо щодо неї будуть застосовуватися такі санкції, я сподіваюся, кажу, мені здається, що наслідки можуть бути більш негативними. Тому ми побачимо закон, ми побачимо норми, і буде дуже важливо почути, знаєте, не голос члена Національної ради, а голос самих журналістів, яких будуть намагатися регулювати. Знаєте, кодекс етики був створений ще в 2014 році в Національній раді. Він у нас до сих пір, цей текст лежить. Цілий рік члени Нацради, громадськість, представники медіа працювали над тим, щоб створити цей том, де прописано принципи журналістської діяльності. Незважаючи на те, що найбільші медіагрупи брали участь в розробці цього кодексу, його, врешті-решт, ніхто не підписав. Це багато про що говорить. Ви знаєте, пане Сергію, ми часто, я просто вам скажу як журналіст, так, ми дуже багато говоримо про кодекс етики українського журналіста, так, і там відбуваються якісь певні круглі столи, де запрошують медіаекспертів, журналістів, але я думаю, що на ці круглі столи треба запрошувати медіа-менеджерів, бо вони визначають політику. І з ними говорити, і від них вимагати цього підписання. Національна рада якраз спілкується на рівні топ-менеджерів. Не тільки журналісти беруть участь в наших відкритих засіданнях, але і ми проводимо консультації з топ-менеджерами. І, повірте мені, було зроблено все, щоб певний цей кодекс етики був прийнятий всіма медіагрупами, всіма мовниками. Він не був прийнятий. Ніхто не захотів брати на себе цю відповідальність. І тому буде дуже цікаво мені особисто подивитися на реакцію журналістів, коли вони не просто ознайомляться з концепцією законопроекту, а коли вони побачать сам текст. І от буде дуже нам зрозуміло, він запрацює чи ні. Якщо журналісти в штики його сприймуть, то певна річ, що в нього будуть проблеми. У нас залишається менше 3 хвилин. От Крим, так? Він дуже мало на повістці стоїть. І коли ми говоримо там про окуповані території, то я так розумію, що більше, ну, Крим там включається, але більше йде мова про Донбас, скоріш за все. Правильно я розумію це все? Саме так. І наші моніторинги теж доводять, що наші медіа дуже мало, наші медіа, крім донецьких телеканалів і радіостанцій, крім кримських телеканалів і радіостанцій, всі інші материкові медіа, вони говорять про ситуацію на Сході доволі мало, а про Крим говорять ще менше. На жаль, у нас є цифри, і вони невтішні. Держава не може змусити говорити медіа про Крим, але що вона має робити? Вона має підтримувати кримські медіа. Я в цьому абсолютно впевнений. Я знайомий з ситуацією щодо телеканалу АТР, і для мене це дуже неприємно, тому що українська держава минулі роки знаходила можливості для підтримки нашого маленького кримського медіахолдингу, телеканалу АТР, телеканалу Лялє, радіостанції Мійдан. І це була правильна політика, яку я дуже вітав, і я вважаю, що ми всі разом багато чого зробили, щоб це відбулося. Те, що відбувається зараз, і є проблема з фінансуванням, я не знаю, чим її пояснити, якщо чесно. Чому уряд, який до цього моменту, до 2019 року працював чітко і злагоджено, і у телеканалу не було проблем, чому зараз він не зміг цю проблему вирішити, я не знаю. Є дві позиції, на які перша позиція – Крим є неактуальним, да? І ця позиція, ми знаходимо вираження саме в цьому. Або це непрофесіоналізм. І просто поставилися нефахово, некваліфіковано до питання щодо подальшої підтримки телеканалу. І нам з вами доведеться з'ясовувати, це ставлення до Криму і кримської проблеми, і питання повернення Криму, чи це є нефаховість.
чи це є непрофесіоналізм. Я думаю, що в найближчі місяці ми з вами це зрозуміємо. Я дуже дякую Сергію Костинському, члену Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Підписуйтесь на YouTube телеканалу АТР. Поки що контент там зменшився, але всі ми будемо надіятися, що справи у телеканалу вже в скорому часі вони покращаться. І всім телеглядачам бажаю спокійних і гарних вихідних. І дякую, що були з нами. Він завжди дарує радість і надію. Він не знає, що таке втома. Він завжди працює без перерви. Він завжди черпав сили на своїй рідній землі в Криму. Але зараз йому дуже боляче. Окупація Криму поранила його, але не вбила. Зараз він залишився на самоті, без рідної землі і тримається з останніх сил. Але бореться. Бореться за Крим, за Україну, за наше майбутнє. Поддержи АТР. Откажись от 2 чашек кофе в месяц и пожертвуй эти деньги ему. Для нас это мелочь, но если так сделает каждый... Це дасть можливість кримськотатарському телебаченню жити і говорити про проблеми Криму. Підтримай. Қырым-татарым, бұл бұйық бір ғұрырымдыр. Қырым-татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым-татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ифтиралар төктілер. Ләкин теміз ве пактыр, Қырым-татар адым. Қырым-татарым, юрегім көнештір. Бұл дортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызде. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Söyle халқың тәртіп низам ве әдетіні. Айтырым. Бұл бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір. Қырым-татардыр миллетім.